По-перше, ми повинні пам'ятати, що б не говорив Порошенко, що б не говорив Яценюк, що б не говорив Аваков про об'єднання сил, що б не говорила Тимошенко про об'єднання політиків заради збереження України, їм на Україну пофіг. Вони ненавидять Зеленського, їм дуже не подобається той рівень комунікації міжнародної і внутрішньої, який в нього є. Вони йому заздрять, вони хочуть зробити все можливе, щоб відкусити від цього свій шматок. Коротше, якого у них не буде? Якого у них не буде ніколи? У них ніколи цього не було і не буде, і вони не знають, що з цим робити. Їм потрібно рятувати себе в цій країні. Заради цього вони не збираються приносити себе в жертву країні. Вони не збираються приносити себе в жертву Зеленському. Ні. Юрій Бутусов, який ненавидить Зеленського, він ненавидить Зеленського, бо Зеленський його просто зачмарів. Він його ненавидить. І він зі своєю хворобливою уявою, не розуміючи, що це шкодить країні, буде бігати, і Бурба ненавидить Зеленського. Він там десь сидить зараз, робить вигляд, що воює. Але ненавидить. І вони будуть все це збиратись, вони будуть думати, як це зробити, щоб було гірше. Все. Тому це потрібно усвідомлювати. Вони допомагають ворогу не тому, що вони хочуть допомогти ворогу, а тому, що їх оце нарцистичне, егоїстичне бажання цієї слави, оця ненависть до... Ну, вони 30 років будували політичні кар'єри в Україні, вони 30 років намагались будувати комунікації з іноземними політиками. А тут прийшов чувак, який грав членом на роялі і зробив це набагато швидше, краще і все інше. Тобто, це, ви не уявляєте, рівень образи цих людей. Вони з радістю побачать росіян на Хрещатику. З радістю, лише б Зеленського не було. Тому вірити їм в їх оцих розповідях, ми захищаємо державу. Ми всі побачили, як Аваков захищає державу. Сьогодні заступник міністра, не заступник, радник міністра, підтвердив, що Аваков ніде не виходив на зв'язь, ніде не виходив на контакт. Ми всі бачимо, як Порошенко захищає державу, як Яценюк захищає державу. Зараз виявиться, що Яценюк знаходиться в Сполучених Штатах Америки де-небудь, а Аваков десь в Італії. І тому вони не можуть приїхати по повістці. Тобто це, звісно, все будуть розхитувати. Все це будуть качати. Дивіться, Порошенко, Яценюк, Аваков дуже хочуть, щоб Зеленський програв. Їм пофіг, програє Україна чи не програє. Їм пофіг, захоплять із-за цього програшу росіяни територію. Чи... Вони дуже хочуть, щоб Зеленський програв. Вони хочуть, щоб він, ну от все, розумієте, щоб він перестав бути таким крутим, як він є. І вони заради цього готові країну віддати. Вони домовляться, привезуть сюди Януковича. Да вони домовляться з ним якось. Ну що, Порошенко працював з Януковичем, міністром економіки був. Тимошенко якось там домовиться. І Яценюк, ну він же ж пітляв там при ньому. Ну що, воно нормально. І з росіянами домовляться. Вони з усіма домовляться, вони політики. Це їх робота, домовлятись. Підуть там на компроміс. Яка різниця? Сидіти ось на такій трубі, чи сидіти ось на такій трубі? Їм пофіг. Їм, як це? Процес важливий, політичний. А тут процесу вже немає. От і все. Тому ставлення повинно бути як до ворогів. Розхитуєш ворог. Крякнув щось – ворог, блін. Ляпнув щось – зрадник. Дирижабль! Ага! В натуре класс, заебись, четко, умеете, могете просто.